наші рюшенька, як мене ночував. Mm-hmm. Бабубко, від тієї каші зварив смачно. Да. Що ніколи ще варили. А я кажу, то ж ти ж не хочеш ні молока, ні масла. А як я тобі зварю? Ну, звару на воді, що ти не хочеш. No. Я йому зварила на молоці, не на воді. Йому не казала, туди масло кинула. Да, а яєць уже не біло, уже жовта. No. Да, бабу, нека подозрительна каша. А я кажу, то ж ти ж не дав мені нічого, то ти на воді каша. Ага. Подозрительна нека. Да. А він сказав, що не познав. When you are alone with the dead, you are jealous. At least they have each other, while you are a single tree in a garden, old, fruitless, and diseased. You wait for a visit of a son, grandchild, or just a stranger to tell you about the wind, the air brushing against their hair, the pressure of the atmosphere, the sound of the birds, and the color of the life that you once knew. Grandma, I'm sorry. I visit barely once a year. I don't eat your baked apples or porridge, but I think about them almost always. Привез две дубины таких. То дубины было. Так, и хлеба. Держите. Я, то мне не есть. Я тебе за миками. За миками? За миками, и там, и той за миками, не мигнули. И лег, и кладовка за миками. Значит, ключов нема. Утикнули ключи, это висит. Нет, нема. Нема? Нет, нема. Пойти проверить, нет? А? Пойти проверить? Нет, я бачу отсюда. А все-таки вечер. Так, сейчас бери мисочку большую. Навичагаю. Фигурину. Навичай мене, Наташенька. А я цибулі зараз. Мене завжди і гурки були. У вас дуже вкусна капуста. То ж ти не їла ще? Я знаю, як. Я знаю, у вас вкусна капуста виходить. А як ви капусту робите, баб? Щеку. Мені, але треба як вже або перед повною. От такий маленький місячик, ага. І вже доходить до повної. От то сама мені жінщина нас сказала. Сама лучша пора сіти капусту. От місячик, ага. Народився, бі місячик, бі серпік, no. А потім він йде вже доходить до повної. No, no. І тоді сіти капусту. Да. Да, і буде розумна хазяйка. Да. Давайте, я тобі скажу рецепт. Це мені Пуся їхала в Америку і сказала, Галя, я тобі скажу як. Мо ти сама накриши. Давайте. Да, руку, бери кружечка, да. Это. Каже, літер насечу ведро, як я от ведро роблю. Ну. От по ведра, 4-5 літрів я на гету давала воду. Ага. Перекип'ятила воду, кип'ячону. No. Закипіла кип'ятком, заливала в відро. Да. Да? Кидай ложку солі эту велику. Ага. Ось. Эту їдому. Ложку солі кидай. Літр. 4 літри нагріваєш води. І в каструлю 4 ложки. Ага. І сахару. От так стягнуть сахар. Угу. Взять і стягнути, щоб ровненько було, ага. А соль більше. Да. От тобі капуста така. Да.
Туди кидай перец, туди кидай чеснок, туди кидай. Моцно треба дробней ципульку. Сколько? Столько хватит? Ще крошки вливай, бо я смачніше. Все, хватит. Все, помешай, да. Да відьолки, що там стоять собі. Ох, моя одна та хвилинка. Приходь, я буду готовити. You raised me. When my parents made a living in the summer, you fed me pancakes and scrambled eggs for breakfast, borscht with sauerkraut and pork ribs for lunch, and dinner was just leftovers with pumpkin seeds and walnuts to crack for snack. You laid me in a bed of goose feathers that made the mattress, pillow, and the blanket as fluffy as a bright summer sky. You let me taste the milk from your cow, foamy and warm. I drank it straight from the bucket before you strained it or separated the fats. We picked your apples, me up high on the tree with a bag over my shoulders and you below with a stick, shaking the tree for its bounty. We harvested your potatoes, first out in the field and then at home. You walked like a boss with an apron that contained the whole universe. Grandma, you raised me. You taught me to greet everyone who walked into your house, wash my hands before eating, and pray to the angels above. Full of stories, but mostly memories, you lived through that war every day. You cherished the life you had, for you almost lost it all. Ні, він не пішов на війну, він який був, ну, записався він у леспромхоз, доволя в ліс відправляли. Леспромхоз записався, і він залишився. Пішли, ми дядько Рубелес пішов і не прийшов. Кинув дітей. Тоді записався мій батько, де й залишився Буда. Ох, яка війна страшна. А як то піх, пах, тепер то мало, але в цьому не світилося. І блески йшов мені туди. Ніхто моє ти вистріляв, моє тих Альошиних хлопців. Ну, слабенькі. То я сама і здумаю, як Сталін брали. Як Сталін брали. А як німці, як жидов стріляли, який плач був. Який крик був, дітоньки кричали, і старі є. Весь стріляли, вибили народ, да і все. Це багато у німець уладів людей. Страшне діло. Що було? Боже наш, Боже наш. Ложилися, і одна жидовочка втекла із ночі. Утекла, вилезла из-за того, из-под неживих, и зайшла до одної жінки на хутор, там, где ми в лісах ховалися. І треба той хазяйці видати ту жидовочку. Да. Ти її не шкодуй, ти її не вдавай. Хай де утекла вона, хай де мир Божий притулить до себе. То було, чоловік сохранив у цій за рекой коло рубля хотомен, та з хотомне чоловік. Як жит писав, то ще дід Анатоль читав газету. Як він йому благодарив і що він йому слав. Живо сохранив він його. Ну а вже прийшли совєти, вже він утік, вже немця.
Чужой дом отделились, но в Иерусалим. Как он там написал статью тому человеку. Как он сохранил. Это же крибо нашли, что жит. Всю семью выложили. Не вспоминать про войну. Бо я тебе не рассказать, не описать про войну. Хотя я мала была. Страшно было. Ой-ой-ой. В окна запинали, бо самолет летит. Будет бомбу кидать, а где огонь. Ой, не дай Бог, не дай Бог. На Белоруссию кидали бомбы самолета? Да. Где огонь, то в бору, то станки такие робили, чтобы не было огня не видно. То ж ночевать треба, холодно. Не рассказать войну. Хто каже, що ой, лучше війна, як так жити. Кажу, що ви не жили у війні. Тепер жить не тужить. От такого всього хватає в магазин. Хай дороге, хай дороже, не дороже за нас. Тож підкидають гроші, дають. Є за що купити. А то ж ніде нічого не було. Одне поле більше нічого не було. Вже мало сталося, вже мало. Може, Наташенька, будь ми не побачимося. Вже жива я не побачу вас. Побачите, чи ж не побачите? Ой, а що буду жити? То вже 90-й год. Годи великі. Ваша мама жила до скільки? Ваша мама до скільки жила? Без того 90-го. Да. А батько вмер 62 годи з половиною. Батько вмер. А чому він умер? Інфаркт серця. Ну, або врачей не було. Молодий ще. Ох.